Географ та веломандрівник Приютівської громади поповнив музеї Олександрійського району старовинними знахідками. Леонід Балацький збирає під час своїх подорожей залишки давньогрецької культури. Знаходить цікаві експонати географ неподалік старовинного міста Ольвія, історія якого нараховує близько тисячі років. Засновано було вихідцями з Мілету в 6 столітті до нашої ери. І потім на Валагуні остаточно його це місто зруйнувало в 375 році. Тобто місто існувало тисячі років. І якщо зараз подивитися по території України, ви багато таких міст не насчитаєте, що мають тисячі років. На Ольвію Леонід Балацький натрапив, подорожуючи на велосипеді Україною. У 2009 році під час своєї першої мандрівки із півночі на південь географ випадково заїхав до заповідника. Я не планував, що я в 2009 році буду проїжджати через Ольвію. Це трапилося випадково, коли я приїхав в Миколаїв, їхав в сторону Чорного моря. Я їжджав в село Парутіно, і в цьому селі Парутіно було написано «Національний археологічний заповідник Ольвія». Це мене дуже заінтригувало. Після цього Леонід Балацький вже не міг не відвідати заповідник. Побував на його території, поспілкувався із тамтешніми працівниками і поцікавився розкопками. Веломандрівник познайомився із київською експедицією під керівництвом професора столичного вузу Валентини Крапівіної, яка працювала тоді на території Ольвії. Кожного року в Ольвії працює експедиція археологічна. І в цю експедицію включають, крім Київського університету, раніше входив дуже популярний був Луганський університет, студентів багато приїжджало. В цьому році, наприклад, я зустрів студентів з Львівського університету. Так от, Крапівна Валентина Володимирівна мені особисто розповіла про історію цього міста. Крім того, вона мене провела, показала розкопки на території міста. І з того часу Ольвія настільки зацікавила Леоніда Балацького, що він почав їздити сам, возити туди своїх учнів зі школи, де вчителює, а також колег-географів з Олександрійського району. Центр дитячо-юнацької творчості районний організував таку навіть подорож в Ольвії, це було у 2011 році. Значить, 5 років підряд, 2009 по 2013 рік, я заїжджав і приїжджав на територію Ольвії і так далі. На території заповідника Ольвії веломандрівник з Олександрійського району познайомився із канадським професором, який цікавився давньогрецькою історією. Леонід Балацький і сам загорівся бажанням дізнатися більше історичних фактів і пішов вчитися. Історії я цікавився раніше, але після того, як я побував у Ольвії, мене це наскільки зацікавило, що я навіть поступив другий раз навчатися на історичний факультет. І в 2014 році закінчив і отримав диплом бакалавра і вчителя історії. Так, на території Ольвії вже з перших відвідин веломандрівник почав створювати власну колекцію рештків давньогрецької культури та побуту. Це частини амфор, різного посуду, будівельного матеріалу, якого багато можна знайти навколо заповідника. За містом були села, які так само проживали давні греки. І уявіть собі, що на протязі тисячі років вони після себе залишали посуд, потім будівельний матеріал, інші знаряддя праці, все це воно там залишалося, такі культурні слої йдуть. То чорні археологи, я навіть у цьому році замітив, дуже інтенсивно розкопують цю територію навколо заповідника. Заповідник самохороняється, там є охорона, але територія, яка знаходиться навколо Ольвії, вона, тобто за територією заповідника, ніким не охороняється і інтенсивно розкопується. Леоніду Балацькому навіть не довелося проводити розкопки. На місці розкопок чорних археологів він знайшов багато залишків побуту та культури давніх греків. Для чорних археологів вони мало цінні, але історики із задоволенням збирають старожитності. Частина елементів, артефактів, можна так сказати, вони так і залишаються на тих місцях розкопки, де працювали чорні археологи. А частина вимивається із моря, тому що 2000 років тому відбувся наступ з Чорного моря, і рівень піднявся на 5-8 метрів. Нижній город, фактично у Львові, зараз затоплений. І от тепер вимиває морем ці залишки цього нижнього города. Елементи давньогрецької культури Леонід Балацький використовує як наочність під час навчання дітей у школі. Багато цікавих знахідок він подарував друзям, колегам та передав шкільним музеям. Знахідки зі старовини Ольвії, зокрема, має Протопопівський шкільний музей.